20-22 липня, 50 років, фестивалю «Джаз на Дніпрі». Володарка Гремі Діді Бріджвотер, Джекі Терасон, Трой Робертс, Меттіо Уітакер, зірки світового рівня і молоді музиканти зі всього світу. Джазовий марафон на Монастирському острові. Фестиваль організований в рамках програми Бориса Філатова «Культурна столиця». Легендарний фестиваль «Джаз на Дніпрі». Білети на karabas.com, kassa.in.ua, інтернет-білет.